Вітаю. Вітаю глядачів 4-го каналу. В прямому ефірі програма «За тиждень». Програма про президента, про те, що зробив Володимир Зеленський, де був і що це насправді означає. Сьогодні топ-події, які пов'язані з президентом України, все, що він зробив за цей тиждень, ми обговорюємо разом із юристом та аналітиком Андрієм Вігірінським. Вітаю, Андрій, на стадії, студії, перепрошую. А ми будемо аналізувати такі теми. Розведення сил на Донбасі. Президент заявив про перші кроки відновлення миру. Ніякої зради немає, перемоги. На жаль, поки що теж. Жарти та відновлення Донбасу. Володимир Зеленський відвідав Канаду. Я точно не в Києві. Я в Торонто. Президент проти Ради. Зеленський повторно звернувся до нардепів щодо звільнення Клімкіна та Луценка. Що ж, розпочинаємо ми з першої події, яка відбулася цього за тижня, 1 липня. Президент України Володимир Зеленський оголосив про розведення військ у Станиці Луганській. Українські військовики та російські формування завершили розведення сил і засобів у районі Станиці Луганської. Про це повідомляє місія ОБСЕ. Учора спостерігачі отримали підтвердження. Російські найманці так званої ЛНР відвели своє військо від лінії розмежування. Президент України Володимир Зеленський відреагував на розведення сил. У своєму відеозверненні президент привітав українців з цією подією і назвав її невеликим успіхом, що дає надію на зупинення вогню. Нагадаю, розведення сторін відбувалося у кілька етапів, починаючи від 26 червня. У півдні бійці ООС відійшли з однієї з позицій. Наступного дня українські військовики підтвердили відведення сил з боку найманців. У штабі об'єднаних сил запевнили, відхід українських підрозділів не означає ослаблення оборони на цій ділянці. Будь ласка, давайте все-таки зберігати спокій. Ніякої зради немає. Перемоги, на жаль, поки що теж немає, але це, мені здається, перший наш невеличкий реальний успіх. Тим часом російські терористи обстріляли санітарний автомобіль українських військовиків. На півдні Донеччини, за 30 кілометрів від Маріуполя, медики намагалися евакуювати пораненого. Терористи відкрили вогонь із протитанкового ракетного комплексу. Унаслідок прямого потрапляння ракети двоє людей загинуло, ще один військовик поранений. Президент прокоментував обстріл санітарного авто у Водяному. Обстріл санітарного автомобіля у Водяному – порушення норм міжнародного гуманітарного права, ганебна і підла спроба зірвати важкий переговорний процес із припинення вогню на Донбасі. Україна завжди діяла і сьогодні діє в рамках міжнародних домовленостей і міжнародного права. Закликаю наших партнерів у Європі та США належним чином відреагувати на дії, що аж ніяк не наближають нас до миру. Андрію, розпочнемо. Зараз в медіа, на ефірах запитують, а що, щось буде, мир чи не мир, це допоможе, не допоможе. Я хочу запитати з іншого. Це, в принципі, перші домовленості про розведення військ почали оголошувати ще 2 роки тому. У 2017 році ще Петро Порошенко оголошував про розведення військ у різних частинах зони, тоді АТО, зараз ООС. Але зараз вдалося це, по суті, перший стоднівка Володимира Зеленського. Це досягнення українського президентства, президента Зеленського, чи використання напрацювань його попередників? Я насправді не думаю, що варто розглядати це як і досягнення президента Зеленського. Я думаю, просто потрібно дивитися на це як на конкретний ситуативний факт. Ви вірно говорите про те, що це не вперше ініціатива, і ті фахівці, хто моніторить, говорили про те, що вже 8-й десяток розміняли спроби розведення військ, але перше умовно, я підкреслюю, що виключно умовно, плюс-мінус та, яка може виглядати успішною. Успішною в тому сенсі, що вона принаймні тримається вже декілька днів. Тобто не більше і не менше. Чи буде мир, чи не буде миру, будь-які поступальні кроки в напрямку імплементації, у нас іншого документу немає, ніж Мінськ, да? Нехай вони не настільки значні і вагомі, як нам би того хотілося, щоб по всій лінії фронту відбулося розведення. Да? Поки що це лише Станиця Луганська. Але так чи інакше, якщо згадаєте пана Авакова, у нього колись був план, який називався там поступальними маленькими кроками до миру. Да? Ну, от нехай це буде один початковий крок.
Зеленський абсолютно вірно сказав, що немає ні зради, ні перемоги. Є от один просто маленький крок в напрямку якоїсь умовної стабілізації. Не більше і не менше. Чи компетентно і правильно порівнювати дві події? Перше, розведення міст Станиці Луганській, Луганська область, відповідно, і обстріл біля Водяного українського санітарного автомобіля, загиблі наші воїни. Це Донецька область, 300 кілометрів між двома пунктами. Чи потрібно зважати на це таке територіальне розмежування і те, що одне за іншим, якби не поєднані речі. Навпаки, якщо ми говоримо про якесь врегулювання, про крихку надію на завершення гарячої стадії, чи все ж таки це виклик? Це, насправді, от арсенал засобів, які є в руках нашого президента і Збройних сил, які йому підпорядковані, він не настільки великий, як здається. І от дуже небезпечно проводити паралель саме цю, яку ви зазначили, де обстріл і розведення, як причинно-наслідкові зв'язки. Комусь, певній групі політичних осіб України, було б, мабуть, зараз на руку говорити про те, що ну яке ж розведення, якщо там стрілюють гуманітарний конвой. Отже, потрібно повернути наші збройні сили на ту точку, з якої вони відступили від лінії розмежування. І, можливо, до певної міри це й була в тому числі провокація з боку представників окупаційних адміністрацій на Луганської, Донецької областей для того, щоб змусити рефлексувати наші збройні сили і відмовитись від розведення, тим самим повернутись на вихідні точки і далі в публічній площині міжнародній говорити про те, що ми крок на зустріч зробили, а Україна, бачите, насправді взяла і відступила від своїх попередніх домовленостей саме в частині Станиці Луганської. Тому я говорю, що будь-яке висловлювання чи будь-яка конкретна дія пана Зеленського, конкретно в цих складних ситуаціях, де різних випадків, однієї, яку він починає з відеоролика про те, що це начебто крок в напрямку примирення, начебто, і на наступний день йому ж ці ж самі бойовики, фактично провокуючи, дають зовсім інший привід для зовсім інших тез і висловлювань. Він повинен так чи інакше зважувати на те, що різкі висловлювання будуть трактовані як небажання до миру. Небажання до миру, яке буде використовуватись проти нього. Тому не те, щоб я говорив про те, що до нього потрібно відноситись всім виборцям України помірковано, але зважувати... Ні, дивіться, тут важливо, тому що триває виборча кампанія. Звичайно. Президент Зеленський не приховує того, що він підтримує політичну силу, свою політичну силу, яка висувала його. Було б дивно, його. Якби це було інакше. Це повноцінно. Ну, чому було б дивно? Можливо, було і не було б дивно, якби президент відсторонив би себе від кампанії і на з'їзд партійний не приходив би. Ну, напевно, це не пасує, але це інша тема. Ми зараз говоримо про те, що ми маємо. Політична кампанія триває. Володимир Зеленський один з віп-агітаторів партії «Слуги народу». І в контексті саме виборчої кампанії, те, що говорите ви, дії, які зараз відбуваються на Донбасі, заяви президента, вони додають йому політичного рейтингу? Вони його сприймаються виборцем позитивно? Чи є тут якийсь момент такої підозри? Чи правильно діє український президент? Чи не здає він українські позиції? Залежить від того, за кого цей виборець, конкретно про якого ми говоримо, віддавав свій голос під час першого туру президентських виборів. Виборець, я впевнений, що Петра Олексійовича Порошенка сприймає ситуацію з розведенням військ Станиці Луганській і обстрілом гуманітарного конвою як зраду тих принципів і ідеалів, які, власне кажучи, прививав йому Петро Олексійович Порошенко. Це на рівні, ну, напевно, нервової системи вже закладеної від цієї людини, щоб вона відвикла від такого сприйняття, потрібно, щоб пройшов якийсь певний період часу. А інша сторона, чи ви запитуєте, чи воно на користь сприймається Зеленським, дуже вузькому колу аудиторії, дуже вузькому колу його виборців, ці кроки здаються позитивними в напрямку примирення. І є ще третя категорія виборців, більш, скажімо так, налаштованих на те, щоб кроки були значно агресивніші, в сенсі того, щоб вони були більш гострими, такими, як є, такими, власне, якими вони вважають для себе, допустимо, перемовини Віктора Володимировича Медведчука, да, як політичного опонента, безпосередньо з представниками окупаційних адміністрацій. З точки зору політичної і геополітичної, це був доволі, знаєте, тонкий крок. Тонкий чому? Якщо перший обмін військовополоненими в 17-му році відбувався за рахунок перемовин з Путіним і з урахуванням позиції патріарха Російської православної церкви. Да? Тобто були перемовини між представником президента України Медведчуком і Російською Федерацією. То в даному випадку звільнення чотирьох військовополонених відбулося без
формальної, знову ж таки, я підкреслюю, формальної. Ми можемо з вами про щось допускати, припускати і звинувачувати, але формально для публіки... Ну, минулого тижня ми обговорювали цю тему щодо обміну, попередньому за тиждень. В цьому тижні маємо відголосок теми обміну, і який поєднується на станиці Луганську. Все ж таки, президент... Я буквально, я з хвилинку завершу думку. От якщо порівнювати, тому що конкурує Зеленський за електорат Південного Сходу саме з опозиційною платформою «За життя». І от якщо порівнювати оцей поступальний крок Зеленського, обережний, і в який проявився в розведенні військ станиці Луганській, і порівнювати конкретний результат звільнення 4 військовополонених, то з політичної точки зору для виборця Південно-Східного регіону результат забезпечений, і бали, він намалює політичні силі явно не президентські. Президентського він не зрозуміє, тому що це довгий сценарій. Розумієте? Тому насправді мені не здається, що ці кроки будуть на користь чи в плюс рейтингу президента. А країні? Ось країни – це, бачите, вже інша ситуація. Якщо ми говоримо про те, що примирення за мінським процесом, воно не може відбутись швидко, воно може відбутись лише поступовими кроками, такими, при яких Україна йде на поступки, на такі ж самі поступки йдуть представники окупаційних адміністрацій Російської Федерації, то це довготривалий процес. Якщо це початок довготривалого процесу, то тоді це країні на користь. Якщо... Але ця вся ситуація може завершитись буквально за одним помахом руки з Білокам'яної, просто за велінням Володимира Володимировича Путіна. Що ж, з Володимиром Зеленським пов'язаний ще один довготривалий процес. Це звільнення генерального прокурора та міністра закордонних справ і займаних посад. У вівторок, 2 липня, президент України Володимир Зеленський вкотре звернувся до Верховної Ради з проханням звільнити Юрія Луценка та Павла Клімкіна із займаних посад, а також призначити Вадима Пристайка на посаду міністра закордонних справ України. Володимир Зеленський ще раз звернувся до Верховної Ради, щоб народні депутати затвердили звільнення генерального прокурора Юрія Луценка і міністра закордонних справ Павла Климкіна, а також призначили очільником МЗС Вадима Пристайка. Наразі депутати далі працюють над правками до Виборчого кодексу, тому для розгляду кадрових пропозицій президента варто скликати позачергове засідання. Таке пропонує спікер Андрій Парубій. За його словами, готовий призначити зібрання на будь-який час. Для цього потрібна лише ініціатива голови держави або ж звернення 150 депутатів. Також перед голосуванням за кадрові рішення профільні комітети мають надати свої висновки. Раніше Рада не підтримала проєктів постанов президента про звільнення міністрів закордонних справ і оборони Павла Климкіна і Степана Полторака, а також Василя Грицака з посади голови СБУ. Також профільний комітет відхилив подання голови держави щодо генерального прокурора Юрія Луценка. Андрію, спроби були. Рада не підтримує ініціативу Володимира Зеленського, жодної. Він каже, що це погана рада, більш туди не прийду, нічого не принесу, але от знову ж таки приходить і несе свої подання. Проте Андрій Порубій і має свою карту, чим би ти каже. Добре, Володимир Олександрович, поставлю, але внесіть подання на позачергове засідання, тому що Виборчий кодекс. Що це за гра така? Тобто один знає, що його не підтримують, інший знає, що не призначить ніякого позачергового засідання, але ми це все з вами все ж таки обговорюємо, тому що це робить президент країни. Не остання далеко людина, на яку ми маємо звертати увагу. Насправді не лише президентом, коло учасників те, що ширше, якраз пан Парубій, в тому числі, це теж представник зовсім іншого органу, так? Керівник законодавчої гілки влади в цій країні. І ми друга людина після президента, теж давайте не забувати. Якщо у випадку з президентом, прости Господи, щось трапиться, то виконувати обов'язки глави держави, вірогідніше за все, доведеться главі саме законодавчої гілки влади. Але ми про це з вами, слава Богу, поки що говорити не доводиться. Чому обговорюємо? Знову ж таки, це не гра між представниками гілок влади. Це гра за електорат і гра вибори парламенту, які відбудуться за 3 тижні. Умови, які виставляє голова Верховної Ради, які спочатку звучали «внесіть кандидатуру, кого ви хочете бачити наступником Клімкіна», зараз у нього... А Луценка не вніс. Не тільки Клімкіна, усіх. Правильно, правильно. Ну, насправді такої законодавчої вимоги немає. Тобто Порубій для себе її вигадав. Ну, власне, не Порубій, нехай комітет. Але ж він ж якби не... Вони ж не опонують до того, що це є вимога. Вони це політично говорять, дійсно політично. Почекайте, ні, я на зону не погоджуюсь. Є засідання комітету, на якому не було підтримана відставка міністра оборони, да, Полторака.
Головував на цьому комітеті пан Пашинський, який відхилив пропозицію президента про розгляд цього подання в силу того, що відсутнє подання на призначення альтернативного, ну, вірніше, не альтернативного, а нового міністра оборони. То це якраз з огляду на те, що ми говоримо про процедуру, процедурою така підстава відхилення не передбачена. Коли ми з вами говоримо про те, що комітет знаходить час засідати в понеділок і обговорювати питання парламентської асамблеї Ради Європи і повноважень нашої української делегації, да, під час засідання в жовтні, коли буде абсолютно інший склад Верховної Ради, то на це вони час знаходять. А включити в порядок розгляду подання на Клімкіна вони часу не знаходять. Тому на що це схоже? Це схоже на державотворчий процес, протистояння гілок влади, чи це схоже на протистояння політичних опонентів за місця в майбутній Раді? Я схильний думати, що це другий варіант. Зеленського, знову ж таки, в нього не настільки багато, скажімо так, опцій для того, щоб продемонструвати своїм виборцям, виборцям його політичної сили, як ми з вами вже встановили, віп-агітатором якої він є, те, наскільки прогнивши, деструктивним є цей парламент, наскільки обґрунтований, а йому це потрібно продовжувати доводити, є його рішення про достроковий розпуск парламенту, тим самим знижуючи рейтинг політичних сил. Годжуся, але чи не дисонує поведінка Зеленського? Спочатку вносить, каже, Рада погана, більше до них не піду, і знову до них приходить. Ні, чи це абсолютно правильна позиція? Я не бачу. В питаннях Клімкіна мені зрозуміла ситуація. Він вніс разом з пропозицією по Клімкіну під кандидатуру на призначення міністра. Пане Пристайко, правильно? З приводу Луценка... Зараз я тут про мотивацію говорю. Зеленський заявляє, що ця Рада не підтримує мої ініціативи, вона стара, погана, її треба змінювати. І я більше не буду нести туди законопроекти і подання. І законопроекти, по-моєму, не приносять, а подання приносять. Ні, після того було внесено відразу кілька законопроектів щодо незаконного збагачення. Незаконне збагачення не включено в порядок денний, це було, по-моєму, ні, так, от про це ми говоримо, да. Що команда Зеленського повторно він не заявила, що я більше не буду вносити законопроекти. І через два дні вносить законопроект. Це було 3 тижні тому ця вся історія, чи навіть місяць тому. І да, відразу після цього внесли законопроект про незаконне збагачення. А, і більше того, потім внесли законопроект про імпічмент президента, теж після цього. Я не бачу жодного дисонансу в цьому, просто в силу того, що він виконує свої конституційні повноваження. Як не бачите? Ну чекайте, ну якщо ви говорите, що я більше не буду ходити на 4-й канал, умовно, але сьогодні приходите. Я такого не говорив. Я говорив це по відношенню до прямого каналу, і тут я дотримуюся. Ну бачите, окей, ви сказали по прямий канал, що туди не підете, а завтра ви там з'являєтеся. Не з'явлюся. Ну я ж, ну бачите, ви не з'явились, ви дотримали слово, а Зеленський приніс нові законопроекти. Значить, наші з ним уявлення про слово дещо відрізняється. От. Бачите? І чи це добре, що президент слово взяв, але слово забрав? Ситуація яка, розумієте? Я не несу відповідальності за країну, а він несе. І одна сторона – це висловитися з приводу емоційної складової, що не буду співпрацювати з цією Верховною Радою. А потім виникає питання. Питання, яке стосується Міністерства закордонних справ і діяльності пана Клімкіна, я думаю, ви минулого тижня обговорювали. Да? Хоча, можливо, навіть ще цього тижня. З приводу прес-конференції Зеленського. Минулий четвер була ця Минулого четверга це була ця подія. Ну, вона могла змінити бачення пана Зеленського щодо необхідності внесення подання про звільнення. Ну, слухайте, по Клімкіну взагалі довга історія. На початку співпраці він заявляв, що Клімкін – це один з тих міністрів, з яким він би хотів би працювати. Абсолютно вірно. І після цього це все сталося історія. Але діяльність пана Клімкіна за місяць перебування на посаді, мабуть, проявила зовсім інші якості. Добре, давайте моделювати. Вірите в те, що відставка відбудеться Клімкіна і Луценка? Ні. Не вірите. Я теж не вірю. Поділюсь своєю думкою. Зеленський. І законопроекти переконаний в тому, бути. Що не підтримують ініціативу. Як я думаю, 100% переконаний. Для чого тоді вносити? Я буду повторюватись просто для того, що йому потрібно нагадувати виборцям, чому ця Верховна Рада йде в минуле завдяки тоді його указу. Це плюс чи мінус заява Володимира Зеленського в цьому тижні, якщо підсумовувати, вона йому в позитив пішла іміджу. Звернення по Клімкіну і Луценку. Вона черговий раз за рахунок обговорення продемонструвала те, що Верховна Рада – це ті люди, які не налаштовані конструктивні зміни країни. Якщо ми говоримо про його політичну силу, я впевнений, що воно не спрацювало в мінус. В них дуже високий рейтинг, і тому зростати він продовж цього тижня, але повільно спадати він буде. От як це повільне спадання, воно може бути дуже стрімке, а може бути трошки повільним. Тому от оці нагадування виборцям про те,
якою є законодавча гілка влади протягом останніх 5 років, воно забезпечує можливість спадання повільно. Це теж треба розуміти як не самий гірший результат для команди Зеленського. Бо аналізувати інтерв'ю Богдана, яке він давав РБК, то якщо б цьому присвятили інформаційні канали, я думаю, днів зо два, в цілому, не лише питання української, російської мови, а в цілому і всіх інших зворотів, які він використовував, то це би забезпечило стрімке спадання за тиждень рейтингу. Ну, не знаю, минулого тижня, чи ви нас завітали на наш канал, але минулого тижня ми кілька ефірів для цього приділили. Я цього ефіру ми приділяємо увагу поїздці Володимира Зеленського до Канади, яка стартувала 2 липня. Офіційні зустрічі, міжнародні домовленості та гучні заяви. В Канаді Володимир Зеленський спілкувався з політиками, дипломатами та бізнесовцями. Виступав на конференції з питань реформ в Україні. Говорив у своїй звичній манері із жартами. Приманула думка, може я в Україні. Але потім ми зайшли до ресторану, я отримав чек і зрозумів, ні, я точно не в Києві. Я в Торонто. Тут дешевше. Від жартів до серйозних питань. Голова держави ухвалив низку рішень із прем'єр-міністром Джастіном Трюдо. Досягли домовленостей щодо військової царини та окупованих територій. Україну внесли до списку держав, яким дозволили продавати канадську зброю. Також Трюдо пообіцяв виділити Україні гроші на реформи. Канада оголосила про 25 мільйонів доларів на підтримку демократичних реформ в Україні та до покращення життя українців на період наступних 6 років. Донбас був ключовим питанням і під час зустрічі Зеленського із спецпредставником США Куртом Волкером. Голова держави заявив, Росія не йде на поступки у врегулюванні конфлікту. Обговорили й питання видавання російських пашпортів в ОРДЛО. Міністерка закордонних справ Христя Фріланд запевнила, власникам псевдопосвідок не видаватимуть віз до Канади. Вкотре засудив пашпортні ініціативи Кремля й Зеленський. Наші громадяни, і сьогодні їм страшно. Вони мають український паспорт. Їм дають паспорти ЛНР та ДНР, а тепер пропонують ще й російські. Страшно, бо їх намагаються заплутати у питанні, хто вони. Вони всі українці. Найочікуванішим надалі є візит Зеленського до США, кажуть політологи. Він може відбутися після парламентських виборів. Що ж, перше, що я б запитав, ми так відійдемо, напевно, від конструктиву. Це чому, спілкуючись з Володимиром Зеленським, розмовляли українською, але примальовує англійський акцент? Ну, мені... Ні, це... Відлуння професії. Андрій, от. Ну, відлуння професії. Ну, якщо ви жартома задаєте такі питання, я вам жартома відповідаю. Скоріше за все, це відлуння професії. Ну, я помітив це відразу, це так, знаєте, відволікало від того, аби вслуховуватися в суть і в зміст. Ну, ми можемо тому, зараз... чому я запитую, коли тебе відволікають від змісту, це роблять навмисно, чи все ж таки ви схильні до того, що це відлуння професії? Це відлуння його попередньої професії, раз. Це може бути відлуння його репетитора з іноземної мови, два. Тому що репетитори у нас іноді вміють імітувати акцент не гірше мови оригіналу, а іноді навіть краще так, коли ти приїдеш в країну носія мови, не почуєш таких акцентів. Це теж правда. А з приводу відволікання уваги від змісту, насправді на таких зустрічах на рівні президента України не може підписуватись насправді змістовно важливий документ. Президент України не може брати на себе зобов'язання, які стосуються внутрішньої політики країни. Дивіться, ну проте внутрішньої так, але ж були домовленості про постачання зброї. Тепер переходимо до конструктиву. Да, тепер були важливі заяви про ОРДЛО і дійсно про російські паспорти, які почали видаватися. Ви думаєте, вони могли бути інші? Прошу? Ви думаєте, ці заяви могли бути інші? Могли б говорити про Пар'є, наприклад, чи це Канада, незважаючи на те, що це Канада. Але Канада про якраз підтримку. Прошу? Канада участі в Пар'є не приймає. Так я ж про це говорю. Ми, власне, можемо говорити про підтримку тепер Канади і Сполучених Штатів. Це в тому напрямку, зважаючи на те, що от... Зважаючи навіть на зараз важкі відносини між Північною Америкою в цілому і між Європою, чи можна було піднімати питання про Пар'є, про те, що російська делегація туди повернулася, про те, аби наші західні партнери десь допомагали нам? Не можна було. Чому? Поясню чому. Тому що Європейський Союз, якщо ви згадаєте,
період загострення відносин між Німеччиною, Францією, Сполученими Штатами в частині, яка стосувалась торгівельних обмежень, додаткових мит, принаймні для підприємств автомобілебудівної галузі. І коли пан Трамп починав до цього всього прив'язувати ще історію, яка стосувалась Північного потоку-2, фрау Меркель доволі недвозначно зазначала, що справи Європи – це справи Європи. І Сполучені Штати права втручатись до них немає. Тепер, екстраполюючи цей приклад на відносини Пар'є, Канада, Сполучені Штати, один із органів Європейського Союзу, суверенного об'єднання незалежних країн, які представляють, в якому ці країни представляють депутати європейських парламентів, жодним чином не повинен чути, не почує і не зважатиме на точку зору країн, які не входять до складу Парламентської асамблеї Ради Європи. Вони не дуже зважають на точку зору країн, які входять до Парламентської асамблеї Ради Європи. В будь-якому випадку жоден політик собі цього не дозволить. Російські паспорти в ОРДЛО, тоді, яке мало місце в Канаді під час обговорення співпраці Канади і України. Він зв'язував паспорти, в тому числі до теми, ну, скажімо так, соціально-культурно-гуманітарної, де потім в подальшому ще згадував можливість відвідування українськими студентами Канади і канадськими студентами України. Тому я думаю, що просто цей блок, ті спічрайтери, які готували йому промову, вони просто зв'язали на рівні свого сприйняття цих подій. Ну, чому? Але тепер я не погоджусь, тому що вони все ж таки принесли конкретні результати. Джастін Трюдо висловився щодо того, що паспорти, які видані в Криму і в ОРДЛО, вони будуть стоп-документом для Канади, аби жоден громадянин з цим паспортом не потрапив до країни. Теж доволі така двояка ситуація. Чому? Це ж громадянам України видають паспорта Російської Федерації. То ви маєте на увазі, що вони візьмуть український паспорт і з ним прилетять? Ні, я маю на увазі, що завдяки... От, це питання трошки глибше і трошки далі потрібно розглядати. Якщо ми з прив'язкою говоримо до поняття реінтеграції території, да, і повернення. Ось уявіть ситуацію. Громадянин України отримує паспорт громадянина Росії, і його затримують чи зупиняють і, відповідно, депортують назад з території Канади, ну, навіть якщо він туди долетить, з прив'язкою до чого? Ну, тому що є умовна міжурядова угода чи міждержавна угода між урядом Канади і урядом України про те, щоб такі документи не визнавати. Куди його депортовують? В першу чергу, в Російську Федерацію чи в Україну? Питання відкрите. Друге питання. Швидше за все, що місце прописки, виліту по тому паспорту, якому він рухався. Якщо він рухався паспорті російському, так, це виходить Крим або ж там... І отже, Канада тим самим бере на себе ризики мати конфлікт з Російською Федерацією. Ви думаєте, дійсно буде багато таких випадків? Раз. Друге питання. Думаю, навіть, так. Навіть Бог от Канад, щодо з боку Канади, я думаю, так. Канада, яка послідовно визнає, що Крим – це Україна, визнає окупацію, визнає порушення прав людини на Сході, тобто, яка системно підтримує Україну і системно є таким опонентом Росії. Публічно засуджує, продовжуючи мати торгівельні і інші економічні відносини. Україна має торгівельні відносини, економічні відносини. Я про Російську Федерацію і Канаду говорю. А повертаючись до того, що я не завершив, коли громадянин України по російському паспорту буде повернутий в Російську Федерацію, і потім ми цьому ж громадянину запропонуємо реінтегрувати з території України, в нього, як мінімум, по відношенню до суверенної влади України буде складений не надто позитивний, ну, скажімо так, ореол в своїй голові. Згодні зі мною чи ні? Не згодний, тому що в нас немає проблеми повернення на територію України усіх громадян ОРДЛО, усіх громадян Криму, які визнаються Україною як громадяни України. Повернувшись з території Криму до України в Херсон, в Дніпро, в Київ з українським паспортом, ця людина вилітає спокійно в будь-яку країну Європи. Але тим не менше життєві обставини чомусь змусили її отримати паспорт громадянина Росії. Ми говоримо зараз якраз про те, що вони не отримують паспорт громадянина Росії. Ми зараз з вами дискутуємо про ту історію, що її саме за паспортом російським не пустили. Правильно. Але вона має можливість жити за українським паспортом. Правильно, має можливість, але чомусь ти так чи інакше вже передорожуючи я не можу паспортом. Дискутувати на цю тему не так фахово, як емоційно, тому що є люди, які там живуть, які там залишилися, які їздять, і вони українці, вони себе відчувають тим, але не змогли вони покинути територію. Да. Але вони, окрім того, наскільки я для себе розумію з тих випадків, які знаю в Криму, окрім того, аби користуватися цим паспортом на території Криму, більше ним ніде не користуються. Ну, отже, тоді досягнуті домовленості не мають значення.
Чому не користуються цим паспортом за межами Криму? Ну, дивіться, ще раз. Домовленість стосується того, щоб не визнавати паспорти на території суверенної країни Канади. Правильно? Так. Отже, якщо ми з вами допускаємо про те, що це ефективна угода, яка досягнута між Зеленським і Трюдо, так, і вона буде ратифікована, а ви говорите про те, що паспорти не використовуються, тобто це угода, яка не матиме застосування. Дивіться, от ви перекручуєте мої слова насправді, тому що ми зараз говоримо про іншу історію. Ви мені, чому я опонував паспортами? Угу. Тому що ви сказали, коли людина потім повертається в Україну, коли ми повертаємо Крим, вона вже сприймає це як інакше. Ось, вірно. Ну, людина, яка використала російський паспорт, і по цьому паспорту. Дивіться, мені це нагадує нашу розмову з тим, що Зеленський молодець, коли не дотримується слова, десь нас так виходило. І зараз воно виходить, вам так про одну річ і про іншу. Є ж дві різні у нас напрямки розмови. Угу. Тобто людина, яка не визнає окупацію внутрішню, ну, але склавшись певними обставинами, живе в Криму, це одна історія. Людина, яка повністю і внутрішньо, і фізично зрадила Україну, лишила цей паспорт, живе за російськими законами і кричить, що Крим – це Україна. Мені здається, це зовсім різні історії. І нам, можливо, на людину, яка кричить, що Крим, я припрошу, я там обмовився, що Крим – це Росія, мені здається, нам з цією людиною не по одному шляху. І нам не треба думати про те, як коли ми повернемо Крим, як вона буде зважати на те, що її в Канаду не пустили там колись. Я просто був би обережніший з такими висловлюваннями, і ви можете з цим не погодитись. Бо якщо ми говоримо про реінтеграцію території, то відсіяти громадян, які за внутрішнім духом з однієї сторони, ну так у них склалося і не змогли покинути, і ті, які всеціло і повністю лягли умовно під Російську Федерацію, ми відчленувати не зможемо. Тому отак категорично, як ви, я висловлюватись не можу. Але бачите, так якось вийшло категорично і з боку зараз Російської Федерації, яка окупувала наші території. На жаль, так як виходить, хтось з цим замиряється, хтось мусить витримувати, і якось люди живуть там. Тому що це є ситуація. Своє сприйняття буття, виходячи з життя. Давайте повернемося до Канади і до Зеленського і будемо підсумовувати цю історію. Тобто, я роблю собі висновок, що Андрій Вігрінський вважає, що в принципі ця поїздка ефективною не було. Ну, ви, бачите, ви говорите про зміст. Мені хочеться копнути його глибше. От ми говоримо про контракти на постачання зброї. А я хочу дізнатися, допустимо, позицію Міністерства оборони, які саме предмети оборонного замовлення наше міністерство планує закупити, на яку суму. Мені це цікаво. Тобто те, що ми отримали можливість, це добре. Я хочу дізнатися, що ми будемо купувати. Оце мене цікавить. Ми говоримо про допомогу 25 мільйонів доларів еквіваленту. Давайте по зброї. Я теж хочу знати, яку. Зупинимось на зброї. Тобто це зміст. Так, є це все по черзі. Це не компетенція і не робота Володимира Зеленського, я так думаю, говорити про те, яку зброю прямо там вони будуть купувати. Ж правильно? Він міністр не мав з собою вести, чи мав? Вважаєте? А мені, якщо досягаються домовленості в сфері... Це мені вже конкретика. Якщо досягаються домовленості, які стосуються оборонно-промислового комплексу, то мені здається, що фахівець, людина, яка відповідальна за цей сектор економіки і цей сектор державного життя, повинна бути в супроводі президента. Тим паче, в нас не так багато сфер, за які відповідає президент. Да? Ну, так що формально з Конституції. Зовнішня політика, ну, очевидно, що пана Клімкіна там не було. Ну, мені чомусь так здається. І питання оборонного характеру. Раз питання оборонного, то, в принципі, представник Міністерства оборони повинен був би його супроводжувати. І, як мінімум, для того, щоб ми з вами змістовно аналізували, що ж ми отримали за фактом, представник Міноборони міг би деталізовувати досягнуті домовленості. Цю поїздку на вашу особисту думку. Ми для того запрошуємо, щоб вашу думку отримати. Ефективна, неефективна поїздка Зеленського? Коротко. Будь-яка міжнародна поїздка, вона ефективна. Але ми володіємо занадто обмеженим об'ємом інформації, щоб дати їй вірну, кваліфікацію. Я не зовсім впевнений, що... От ми є суб'єктивні. От виключно ми є суб'єктивні. Можете з цим і ви, скоріш за все, не погодитись. Я не особливо втішений від того, що студенти України матимуть можливість навчатися і перебувати в Канаді протягом року. Я вам відверто скажу. Чому? Тому що я не малюю настільки перспективні і радужні речі, як озвучив пан Зеленський, про те, що ми раді цьому, що вони навчатимуться і повертатимуться. От я чомусь думаю, що вони не повертатимуться в Україну.
І в цьому сприятиме в тому числі і канадська діаспора. Не можна запитати. Тобто у нас виходить, якщо в нас не було б цієї змоги, ви вважаєте, що ми так більше стримаємо людей в Україні? Якщо в нас не буде змоги рік в Канаді перебувати, ні, звісно, вони не знайдуть змогу в Польщі побути звісно, довше? В Польщу поїдуть. Я говорю, ви говорите про цей візит? Так. Я вам відповідаю про цей візит. Я не обмежую того, що український студент може поїхати з допомогою своїх батьків до Польщі, Угорщини. Тобто, ти вважаєш, це негативна да, історія? Так, я вважаю, що це негативна історія. Зафіксували. З точки зору нашого трішки майбутнього, це часу є ще проаналізувати одну зафіксовану подію. Сьогодні Володимир Зеленський представив голову Донецької обласної адміністрації. Президент України Володимир Зеленський представив у Краматорську нового голову Донецької обласної державної адміністрації Павла Кириленка. Він народився у 1986 році на Донеччині. Закінчив Національну юридичну академію імені Ярослава Мудрого у Харкові. Працював в органах прокуратури Донеччини, Криму та Генпрокуратурі. З вересня 2017 року працював військовим прокурором Ужгородського гарнізону. Брат і батьки нового очільника області живуть у так званій ДНР. Всі розуміємо, що там живуть такі ж українці, як і ми. Ми повинні це пам'ятати. Звісно. У Паши, можно говорить Паша, да? Да, у Паши там семья, там родители его, и там брат, с которыми человек, с родителями, естественно. Родители, мы все знаем, какое время. Родители там живут, это их земля, они считают себя украинцами, они никуда не хотят переезжать. Я понимаю, Паша предлагал родителям и так далее, все это понятно, это их выбор. Я приложу все усилия, чтобы доказать это делом. И те задачи, которые ставятся передо мной, перед моей командой будут выполнены и будет достигнут поставленный результат. Ну, це, що варто визначити, перша публічна подія, в якій сам Зеленський представляє голову адміністрації. Він призначав перед цим людей, це і Львівська область, і інші. Він не особисто не перебував. Так. Донецьк виділив президент, тому що все ж таки, напевно, це правильно, можливо, це неправильно. Давайте зараз коротко і це підсумуємо. Чому, на вашу думку, саме Донецьк виділив президент України? Це важливо з точки зору як державника чи політики партії? Це з точки зору важливо як лідера держави, який приділяє більше уваги тим територіям, які знаходяться під впливом військової агресії. Це повертаючись до теми ваги Донецької і Луганської областей на сьогодні для України. Це повертаючись до теми проблематики, яка цікавить Україну в частині припинення військової агресії. І, відповідно, пан Зеленський всеціло і повністю не намагається, а доносить своїм виборцям, мешканцям України, Донецьких і Луганських областей, що він максимально концентрує свою увагу саме на проблемах цього регіону. Я думаю, що по мірі реалізації тих його анонсів, які він робив і минулого, і позаминулого тижня, які стосуються розбудови інфраструктури Донецької і Луганської областей. Він, до речі, на зустрічі з Трюдо, якщо я не помиляюсь, говорив про те, що нам потрібні ваші кошти в частині, яка стосується відбудови Донбасу. Ну, якщо я не правий, то ви мене підправите. Тому він намагається фактично у кожній із своїх промов, із публічних виступів концентрувати увагу на тому, що питання Донецької і Луганської для нього важливе. Тому, власне, і кадрове призначення сьогодні і представлення очільника Донецької адміністрації відбулися за його участь. Плюс, бачите, він же ж розмовляв в тому числі і російською мовою. Більш, мабуть, такою, яка користується в побуті мешканці цих областей. Призначення головою адміністрації людини, яка має... Це десь навіть, знаєте, перетікає з нашої попередньої розмови про Крим, про людей, які там живуть, які мають паспорт. І що плюс, це треба визнати, що це не приховували. Це відразу сказали на прес-конференції, що новий очільник адміністрації обласної Донецька має родичів в ДНР. Чи це правильно призначати таку людину, яка має на стороні ворога своїх родичів, які там працюють? Ну, раз рішення прийнято, то, мабуть, з точки зору людини, яка може його прийняти, воно вірне. Я просто думаю, що подача цієї ситуації відбувається дещо інакше. Подається воно з точки зору того, що і чиновники мають так само зламані долі, як і долі тих сімей, які частина з яких була вимушена
переміститись на суверенну територію України, а частина їхніх рідних і близьких залишилася на території, яка на сьогодні, на жаль, Україні не підконтрольна. І тому це до певної міри, в тому числі, питання сімейних цінностей і питання тому, що в межах однієї сім'ї можуть бути різні політичні погляди. І от я би не став, знаєте, от ви задаючи питання про те, що член сім'ї знаходиться на стороні ворога, фактично ставити якийсь негативний знак. Я вам два відразу питання. Я вам два задаю питання. Кожне запитання моє завжди має два напрямки. З двох сторін. З двох. Тому чи позитивно, чи негативно? Є ж негатив певний в цьому, є і позитив в цьому, напевно. Якщо оцінювати персону і проблеми її сім'ї, і трагедію її сім'ї, я вважаю, що це трагедія. Коли член, ну розумієте, в мене є рідний брат. Мені складно уявити емоції, які переживає новий очільник Донецької адміністрації, розуміючи те, що його рідна кровинка знаходиться по той бік, не те, що лінії розмежування, а по той бік взагалі історії, яка стосується моральних цінностей і духу, і патріотизму. І для нього це дуже не хочеться коперсатися в білизні людей. Я знаю багато родин, які просто не мають фізичної, фінансової змоги покинути. Частина родини виїхала, інша частина просто не має фінансової змоги. Ну, так не виходить. Хоча системно приїжджає там, з окупованої території, там, в Бердянськ. Але питання тут, напевно, людина, яка стала головою Донецької адміністрації, могла би забезпечити можливості переїзду своєї родини всієї з окупованої території. Я можу Я кажу умовно. Да, це я хочу підчеркнути. Бачите, речі, про які ви говорите, вони зав'язані на побуті. А людина, яка очолила Донецьку адміністрацію, він, якщо я не помиляюсь, співробітник правоохоронних органів. І йому бачитися з братом, якщо мова йде виключно про відсутність фінансової можливості частини з сім'ї в його випадку переміститись на суверенну територію України, як мінімум ризиково з точки зору особистої безпеки. Ви уявляєте, що при перетині лінії розмежування представники бойовиків встановлюють, що до них потрапляє так, кадровий офіцер Це служби безпеки. Це ситуація, яку навіть уявляти не потрібно, тому що ніхто так не робить. Вірно. Ми говоримо по зворотній. Тому що його родина виїжджає з окупованої території на територію України. Тому я кажу, що для нього особисто це трагедія, яку він відчув на своїй шкірі. А як наслідок, пан Зеленський, говорячи і презентуючи ці речі, розуміє і дає зрозуміти кожному українцю про те, що людина, яка відчуває особисту біль, скоріш за все, буде думати про те, як насправді забезпечити. Андрій, ваша позиція зрозуміла, і дуже хочу почути вашу позицію щодо того, цей тиждень Володимиру Зеленському, нелегкий тиждень, важкий і емоційно, і щодо низьких рішень. Він йому, як президенту України, вдався в позитив, чи все ж таки були певні нюанси? Завжди є певні нюанси. В цілому вдався. Я не готовий вам сказати, що він негативний. В цілому вдався, це теж оцінка, позиція. Да. Дякую вам за цю оцінку, дякую за цю розмову, десь нелегку, десь суперечливу, що суперечці народжується істина. Є так. От тільки хотів сказати, що в тому теж ми могли знайти істину. Приємно, коли вам. Дякую Андрію Гірінському, юристу та аналітику, який сьогодні прийшов проаналізувати за тиждень. Мене звати Андрій Ткачук. Я дякую вам за те, що ви з нами. Залишайтесь на четвертому. Дякую. Спасибо вам.